вперше у Бердичеві та вдруге на Житомирщині. У приміщенні клубу «Крос» відкритий чемпіонат Житомирської області з тайландського боксу. У залі чимало вболівальників та учасників. Для Дениса це не перші змагання. Має як перемоги, так і поразки. Нелегко, проте хлопець дивиться тільки вперед. За плечима ж 4 роки посилених занять. Перемагати нелегко, скажи. Так, це дуже нелегко. За це время я став трьохкратним чемпіоном Житомира і двохкратним чемпіоном Житомирської області. Молодець. А яку мрію маєш на майбутнє? Стати найкращим спортсменом з моєї тай. Дворазовий чемпіон України Ілля Галіченко приїхав із Києва. Тайський бокс – дуже класний спорт. Спасибо городу Бердичев, що прийняли нас так дуже тепло. Ну, вже тільки що відбоксував матчову зустрічу. Соперник хороший мальчик, пацан. Спасибо йому за хороший бой. Загалом учасників відкритого чемпіонату Житомирщини з тайландського боксу близько 80 чоловік. Це юні й досвідчені боксери від 6 до 40 літ із Бердичева, Вінниці, Києва, Немирова та інших міст. Бердичів представили вихованці спортивних клубів «Козак», «Бойова рукавичка» та «Кінг Маунт». У нас досить сильна команда і досить сильні суперники. Тобто, як ви бачите, бої дуже цікавими приходять. Я думаю, надалі буде ще цікавіше. Багато перших, других? Так, буде багато перших місць, багато других також. Ми будемо нагороджувати кубками, командними кубками кращу команду, перші три кращі команди, а також кожного кращого спортсмена у віковій категорії. Всього в 7 вікових категорій, в кожній буде нагороджений спортсмен кубком та подарунком – боксерськими рукавицями. Військово-патріотичний спортивний клуб «Козак» включає федерації тайського боксу і бойового самбо, каже засновник клубу Олександр Осадчий, називаючи місця занять у Бердичеві. Наш, скажімо, підрозділ знаходиться в будинку офіцерів ПК, а секція самбо знаходиться бувший завод «Комсомолець», там спортивна зала, да, спортивна зала. Значить, за 3 роки наші дітки змогли стати чемпіонами України, завоювати і на міжнародних змаганнях. Дуже приємно приймати участь в цьому. Ми вирощуємо майбутню еліту і з силових підрозділів наших, так сказати, захисників нашої країни, гідних громадян. Зараз звільнилися з лав Збройних сил вже інструктори, які мають бойовий досвід і готові ділитися з нашими підлітками, тобто цими досягненнями. Ми хочемо, щоб Україна була сильною, була незалежною. Ми хочемо, щоб ім'я Бердичева гриміло на теренах не тільки України, а й Європи, і всього світу. Принагідно, Олександр Осадчий, як засновник Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій і волонтерів АТО, запрошує бердичівлян на продовження спортивних вікендів, зокрема на змагання за Кубок Героїв АТО, котрі відбудуться завтра на Скрегельвецькому стадіоні. Ми запрошуємо всіх на такі змагання приходити. Ми запрошуємо завтра відвідати Кубок Героїв АТО. 13-го об 11-й годині будуть військові підрозділи 26-ї, 30-ї бригади грати. Буде гарне свято, буде куліш казацький, зелений борщ український справжній. Так що всіх просимо, приходьте до нас, долучайтеся до таких спортивних вікендів, щоб нація була здоровою, щоб більше людей займалося спортом, пропагандувати це все. Ну і щоб ми жили щасливо і добивались перемог не тільки на спортивних аренах, ну так і на теренах військових, ну як і в мирному житті.